Ця історія починається 27 травня 1945 року з затриманням у Празі. А закінчується 181 день по тому, 23 листопада, смертю арештанта. Протокол задержания. Мая 27 дня 1945 года. Действующая армия. Я гвардии старший лейтенант Загревский ПД. Сего числа задержал Славинского Максима Антоновича, рожденного 1868 года. Уроженца местечка Ставище бывшей Киевской губернии. Выходец из крестьянской среды. Литератор. Образование высшее. Служил в царской армии с 1915 по 1917 годы в чине прапорщика. В белых армиях не служил. С 1919 по 1923 годы Славинский являлся председателем дипломатической миссии украинского правительства, так называемой директории, в Чехословакии. На основании статьи 100 УПК РСФСР Славинский задерживается для выяснения личности. Подпись задержанного М. Славинский. Задержал гвардии старший лейтенант, воинская часть номер 11904 Загревский. Неділя 27 травня 1945 року. Столиця Чехословаччини Прага. 76-річний Максим Славинський чує українську мову та з інтересом підступає ближче до військових. Очевидно, його запитують документи, і він показує свій закордонний паспорт, виданий Deutsches Reich. Приблизно такою є популярна версія арешту Славинського. Мав би наївний дідусь через емоції та з власної необережності потрапив до лабет чекістів. Але відомо, що в Празі НКВД і СМЕРШ розпочали свою роботу ще 10 травня. Тобто до арешту Славинського чекісти і радянська контррозвідка працювали понад два тижні. Наприклад, 15 травня заарештували 70-річного Августина Волошина, колишнього президента Карпатської України, згодом помер у Бутирській тюрмі. А 17 травня міністра уряду Підкарпатської Русі Степана Клочурика. Тобто до арешту Славинського чекісти і радянська контррозвідка понад два тижні цілеспрямовано вишукували та арештовували. Ян Дворжик, співробітник Інституту з вивчення тоталітарних режимів Чеської Республіки, у своєму дослідженні стверджує, цілком ймовірно, що смершівці спиралися на списки, створені радянськими агентами, яким ще до війни вдалося проникнути в іммігрантські громади. Всього за декілька днів у Празі було затримано, причому без будь-якої взаємодії з офіційними чехословацькими установами або секретною службою, кілька десятків видатних діячів російських і українських емігрантських кіл, серед яких були високопоставлені офіцери Збройних сил Чехословаччини, університетські викладачі, студенти, лікарі, великі технічні фахівці, підприємці, службовці чехословацької державної і громадської адміністрації. Постраждали не тільки довоєнні підкарпатські політики, але й, наприклад, чехи-репатріанти з Росії, які з тієї чи іншої причини не сподобалися Червоній армії, або ж на них був написаний донос. Славинський теж стає підозрюваним. Його затримують на підставі статті 100 Кримінального процесуального кодексу РСФСР і збрання мери пресічення в отношенні підозрюваного. У Празі НКВС зайняв будівлю, яку раніше займало гестапо. Тут арештованих допитували і відправляли авіарейсами до Москви чи Києва. Послухайте на характеристику гвардії старшого лейтенанта Петра Загревського, який, виконуючи спецзавдання СМЕРШу, затримав Славинського. Старший лейтенант Загревский на фронтах Отечественной войны с 1941 года.
За весь период пребывания на ряде фронтов товарищ Загревский проявил себя как храбрый и исполнительный офицер. В апреле-мае месяце 1945 года в районах Ляпчуц и Бийлиц старший лейтенант Загревский, выполняя специальные задания командования ИАКР СМЕРШ 5-го гвардейского механизированного зимнего корпуса, непрерывно находился на передовой линии и проводил работу по очищению населенных пунктов и лесных массивов от вражеского элемента, специально оставляемого противником для шпионской и подрывной работы в частях Красной Армии. Делу партии Ленина Сталина предан. Загревський Петро Давидович народився 1913 року в селі Оденківка, нині це мікрорайон міста Дніпро, в армії з 1935 року, з 1941 року на Західному фронті, в званні гвардії політрук, нагороджений 23 вересня 1942 року медаллю «За отвагу», у званні гвардії старший лейтенант, нагороджений 25 травня 1945 року орденом «Красная звезда». 6 квітня 1985 року пенсіонер Загревський, нагороджений ювілейним орденом Отечественної війни второї степені. Цікавий історичний збіг. Близько 13 години 9 травня до Праги вступив передовий загін 6-ї гвардійської танкової армії генерала Андрія Григоровича Кравченка зі складу 2-го Українського фронту. Ця танкова армія була сформована на початку 1944 року у Ставищенському районі. Нині у селищі Ставище на честь заснування 6-ї гвардійської танкової армії встановлено пам'ятник «Танк ІС-2», абревіатура «Іосиф Сталін». А одну з вулиць названо ім'ям генерала Андрія Кравченка, типового радянського військового функціонера, що обіймав командні посади в ході безславної війни СРСР проти Фінляндії та захоплення Бессарабії. 1 червня 1945 року видано постанову та ордер на арешт Славінського. На той момент Славінський мешкав у Празі за адресою вулиця на Веселі 738. Що за 1275 кілометрів на захід від рідного Ставища. Постановлення на арест. Я, заместитель начальника 1-го отделения АКР СМЕРШ 4-й гвардейской танковой армии, гвардии капитан Минаев, рассмотрел поступившие материалы в АКР СМЕРШ 4-й гвардии танковой армии о преступной деятельности Славинского Максима Антоновича, 1868 года рождения, уроженец местечка Ставище, бывшей Киевской губернии, по происхождению из крестьян, по национальности украинец, с высшим образованием, проживал в городе Прага, Чехословакия. Нашел, что Славинский с 1888 года начал принимать участие в так называемых радикально-демократических кружках, которые группировались вокруг профессора Киевского университета Драгоманова. Примкнув в 1918 году в городе Киеве к Украинскому национальному союзу, во главе которого стоял Винниченко, Славинский вскоре достиг видного положения при директории и правительстве УНР, которым был послан в Чехословакию во главе дипломатической миссии. С тех пор Славинский безвыездно проживал в городе Праге. Живя в городе Праге, Славинский неоднократно выступал с докладами, посвященными национальному вопросу, причем все они носили явно антисоветский характер. Постановил Славинского Максима Антоновича подвергнуть аресту и обыску. Олександр Шаповал, чільний представник УНР, згадував ім'я Максима Славинського, що в часі нашої державності був дипломатичним представником УНР при чеському уряді, а пізніше, після нашої програної, перейшов на становище політичного мігранта, проживаючи в Празі впродовж 27 років. Мав тоді Максим Антонович 77 років свого віку, не здужав сам, крім того, хвора в той час була його дружина. Тому не міг пуститися з Праги на захід в еміграцію. До того ж, особи, яким уряд УНР доручив переконати старих УНРівських діячів у Празі в конечності виїхати їм до Німеччини для врятування свого життя та допомогти їм практично в евакуації, цілковито не вив'язали зі своїх завдань. Навпаки,
Ними були подані інформації, які, щоправда, відповідали дійсності, про надзвичайно тяжке подорожування, небезпеку бомбардування, зруйновані дощенту німецькі міста, відсутність харчів, палива і т.д. А одночасно радилося старшим віком особам та родинам з малими дітьми не відважуватись покидати свою хату. Після подібного підбадьорювання до евакуації захиталися у своїх намірах навіть такі родини, які перед тим твердо рішили, що за всяких умов вийти на дальшу еміграцію. Таким чином, родина Славінських без бою опинилася в большевицьких руках. Славінський замість на заході опинився на сході, де по ньому і слід зник. Історик Марко Антонович згадує про ті події дещо в іншому світлі. Максим Антонович Славінський був і лишався вірним своїм старим знайомствам та думкам. Ця вірність і спричинила його загибель. Коли, вийшовши з німецької тюрми, я довідався, що Славінський вирішив залишатися, я відвідав його, щоб переконати виїздити з Праги. Обоє Славінські знали добре англійську мову і могли бути дуже корисні українській громаді в Німеччині та й самі добре прожити. Всі мої докази розбивалися об речення Славінського: «Нехай вже молодші виїжджають». Коли ж я не переставав натискати на нього в справі виїзду, Максим Антонович Славінський дав мені зрозуміти, що він не хоче покидати добровільно місце, на яке його призначив Симон Васильович Петлюра. Як відомо, свого часу головний атаман призначив Максима Антоновича Славінського послом УНР до Чехословаччини. У цій вірності було щось привабливе і високе, отже мені було далі ніякого переконувати. Фінал, очевидно, був такий, як можна було передбачити. Славінський був на списку ворогів народу, отже, агенти МВД його дуже скоро заарештували. Довелося Славінському сидіти в тюрмі на Карловому намісті, площі. У тюрмі він поводив себе дуже гідно і спокійно. Те ж саме було і під час допитів. Всевладні агенти Москви ніяк не могли примусити Славінського співати на їхній мотив, і в той час, як з іншими заарештованими, МВД не мало ніякого клопоту, на допитах Славінського картина була зовсім протилежна. Він спокійно і річево відповідав, а МВДсти сердились, тупали ногами і взагалі поводили себе дуже по-хамськи. Незважаючи на це, вони не змогли зламати духа Славінського і вирішили зламати тіло. Це було дуже легко, бо ж йому вже минав 67-й рік. На столі комісара, який допитував Славінського, лежав комплект тризуба, і московські садисти чіплялися сливи до кожної статті. Одне з запитань слідчого було: «Чому ви так злобно писали завжди проти радянської власти?» На це Славінський спокійно відповідав: «Ніколи за своє життя я не написав ні одного злобного слова». Тоді розлютований слідчий вихопив число тризуба, де Славінський писав про голод 1933 року, і заревів: «А це що таке?» І показав на місце, де Славінський писав про голодову смерть 10 мільйонів українців. Знову Славінський приспокійним голосом відповів, що «ми мали на еміграції такі інформації. А якщо я помилився, то скажіть же мені, будь ласка, скільки насправді померло з голоду в 1933 році?» Спокійний і речевий тон довів слідчого до шалу. Після цього Славінського за кару послали на 2 тижні на працю в шахти. Коли він повернувся звідтіля, було ясно, що він довго не проживе. Фізично він був цілковито знищений, але так само спокійно і гідно вмів себе тримати. Незважаючи на безнадійний стан в'язня, його послали транспортом
і після того слід за ним пропав. 2 червня 1945 року капітан Іван Мінаєв провів перший допит. У протоколі зафіксовано 2 запитання. Яким політичним партіям ви принадлежите? Расскажите о своей практической антисоветской националистической деятельности. Відповідь на друге запитання починалася так. Солідаризуюсь з сепаратистськими устремленнями антисоветських українських націоналістичних організацій, я неоднократно виступав з докладами, посвященными національному вопросу, причому вони всі носили явно антисоветський характер. Постановление о предъявлении обвинения. Город Прага, 1945 год, июня 14 дня. Я сотрудник Пражской оперативной группы СМЕРШ 1-го Украинского фронта гвардии капитан Минаев. Рассмотрев следственный материал по делу номер 516 и приняв во внимание, что Славинский Максим Антонович достаточно изоблачается в том, что являлся членом реакционной партии, радикал-демократов, и солидаризируясь с сепаратистскими устремлениями антисоветских украинских националистических организаций. На протяжении ряда лет вел активную работу, направленную на свержение советской власти на Украине, отторжение ее от Советского Союза и создание на Украине самостоятельного буржуазного государства. Постановил. Руководствуясь статьями 128, и 129 УПК РСФСР привлечь Славинского Максима Антоновича в качестве обвиняемого, предъявив ему обвинение под расписку в настоящем постановлении. Сотрудник Пражской опергруппы СМЕРШ 1-го Укрфронта гвардии капитан Минаев. Настоящее постановление мне объявлено 14 июня 1945 года. Подпись обвиняемого М. Славинский. Що відомо про чекіста, який проводив допит Славінського? Росіянин Мінаєв Іван Михайлович, 1906 року народження, із Тамбовщини, мав також прізвище Балицький і починав свою кар'єру чекіста в Одеській області. 1944 року за вислугу років нагороджений медаллю за бойові заслуги та підвищений до звання капітана. Служив в ОКР СМЕРШ при 4-й танковій армії 1-го Українського фронту. 27 травня 1946 року, рівно через рік після арешту Славінського, 40-річний капітан Мінаєв звільнився в запас. Максим Славінський, обвинувачений за статтями 54.2 та 54.11 Кримінального кодексу УРСР, контрреволюційна діяльність і зрада Батьківщині. За цими статтями аж до 1953 року, тобто поки був живий Сталін, масово звинувачували військовослужбовців, що наважились повернутися живими з полону, та цивільне населення примусово вивезене за кордон остарбайтерів. І з 2 серпня Славінський перебував у в'язниці номер 1 УНКВД по Київській області, на Лук'янівці в Києві. 29 жовтня медкомісія визнала Славінського непридатним до фізичної праці. Стареча немічність, порок серця, грижі. 9 листопада 1945 року сформульовано звинувачення. Його обов'язково потрібно зачитати. Обвинительне заключення. По следственному делу номер 516/148/434 по обвинению Славинского Максима Антоновича. После освобождения частями Красной Армии столицы Чехословакии города Праги отделом контрразведки СМЕРШ 4-й гвардейской танковой армии 1 июня 1945 года был арестован бывший посол Петлюровского правительства в Праге, проводивший активную антисоветскую работу Славинский Максим Антонович и привлечен к уголовной ответственности. На основании изложенного обвиняется Славинский Максим Антонович, 1868 года рождения, уроженец села Ставище Киевской области. Из крестьян. По профессии литератор-публицист.
с высшим образованием. Бывший прапорщик царской армии. Украинец без гражданства. Не судим. С 1890 по 1930 года член антисоветской радикально-демократической партии. Проживал в городе Праге в том, что... Первое. С момента создания советской власти в России и на Украине вел активную борьбу за отторжение Украины от Советского Союза и создание украинского буржуазного государства. В 1918 году был министром труда, советником министра иностранных дел правительства гетмана Скоропадского и занимал в нем другие руководящие должности. Второе. С 1919 по 1923 год был главой дипломатической миссии Петлюровского правительства в Чехословакии, лично приобрел и отправил для Петлюровской армии 3 вагона медикаментов и 2 вагона обмундирования. Отправил в распоряжение петлюровских властей около 10 тысяч человек, украинцев из числа военнопленных бывшей русской армии. Издавал и распространял брошюры, в которых призывал население Чехословакии оказывать помощь петлюровскому правительству в борьбе против советского государства. 3. С 1926 по 1935 год был членом, а с 1935 по 1938 год председателем правления Республиканско-демократического клуба в Праге, где систематически выступал с докладами антисоветского содержания, призывая капиталистические государства к борьбе против СССР. Приглашал для чтения таких докладов петлюровских генералов и министров. 4. В течение 10 лет сотрудничал в петлюровской газете «Трезуб», издававшейся в Париже, где систематически помещал свои статьи антисоветского содержания. В 1937 году специально ездил в Париж для чтения доклада, в котором призывал к вооруженной борьбе против Советского Союза за отторжение от него национальных республик и создание там буржуазного строя. 5. С 1918 по 1930 год был членом ЦК и 1 год председателем антисоветской украинской партии социалистов-федералистов, которая организовывала активную борьбу против советской власти, ТЕ, в преступлениях, предусмотренных статьями 54, 2 и 54, 11 УК УССР. Виновным себя признал. Изобличается показаниями обвиняемых Росиневича, Изленко и вещественными доказательствами. Руководствуясь статьей 204 УПК УССР, следственное дело номер 516/148/434 по обвинению Славинского Максима Антоновича через прокурора УССР направить на рассмотрение военного трибунала. Секретно. Сообщаем, что заключенного Славинского доставить в судебное заседание не можем, так как последний умер в тюрьме номер 1 УНКВД в Киевской области. Максим Антонович Славинський помер у Лук'янівській тюрмі 23 листопада 1945 року. Разрешаю придать земле труп зека Славинского М.А. 1868 года рождения, умершего 23 ноября 1945 года. Подпись. Начальник тюрьмы номер 1 УНКВД капитан Журавлев. Місце поховання арештанта невідоме. Лише в Празі на могильній плиті Марії Славінської дружини викорбовано ім'я Максима Славінського. На цю могилу на Ольшанському кладовищі працівники посольства України в Чеській Республіці щороку покладають квіти.